Я вважаю, що мені дуже пощастило, так би мовити, стояти біля витоків цієї програми, коли все розпочиналося, коли з ідеєю з'явилася Марина Василедько, коли з'явилися під дахом телекомпанії Олександр Шелест, Олександр Стріщенко та Ганна Черненко. Я дуже щасливий з того, що ми дали старт цим дуже талановитим журналістам. Сподіваюся, що ті години, які ми провели разом, обдумуючи цю програму, запускаючи її у світ, вони виявляються їм на користь і на радість усім вам. Що хочеться побажати і творцям цієї програми, і гравцям, і що найбільше глядачам, хай щастить усіляких гараздів і великих успіхів.